76 років тому від нацистських окупантів визволили Пологівський край. Вшанувати пам'ять загиблих, згадати про подвиг земляків. До центрального меморіалу слави у Пологах прийшли сотні містян. Як відомо, ворог ступив на Пологівську землю у жовтні 1941 року. Почалася тимчасова окупація району. У жовтні 1943-го Пологівщину звільнили від нацистських загарбників. Далекому, в 43-му році, ще коли звільнили наш район, ще ніхто не знав, що ще довгі два роки кривава, жорстока війна залишатиме після себе такі обеліски. Як посадовець, як жінка, як мати, як онука 40-річного рядового Федора Дубини, який загинув 25 квітня 45-го року на венгерській землі, прошу всіх вас сьогодні пригадати тих, хто загинув чи помер від ран, тих, хто повернувся і разом із працівниками тилу піднімав і розбудовував нашу Україну. Першими звільненими населеними пунктами Пологівського району були села Федорівка та Новоселівка. Далі Кінські Роздори, Воскресенка, місто Пологи, Тарасівка, Басань та Вербове. Сьогоднішній день – це важлива дата в житті Пологівського району, тому що із 14 по 19 вересня 1943 року йшли бої за визволення Пологівського району. І в боях полягли солдати. Ми знаходимося на меморіалі, де теж заховані загибші, які загинули за місто, за звільнене місто Полі. Ми традиційно святкуємо цей день, і це в пам'яті поколінь, для того, щоб пам'ятали, що за нашу свободу люди поклали своє життя.